тернополянка Олена Коваль – мама дитини з інвалідністю. Жінка розповідає, її синові Володимиру 10 років, і у нього рідкісне хромосомне захворювання. Ми виявили, що в нього орфанний діагноз, десь коли йому було рік з хвостиком, нам прийшов лист, де повідомлялося, що в Володі знайдено синдром Делеці 1П36. Як нам потім пояснювали, це така мікро-мікрополомка, яка, на жаль, при сучасному устаткуванні, яке розміщено на Україні, його неможливо виявити. Тобто дитина, вона фактично повністю залежна від оточуючих, повністю порушення загального розвитку. Десь до років 3-4 він фактично дуже тяжко утримував голову, він не реагував на оточуючих. Після численних реабілітацій стан сина поліпшився, розповідає Олена. Зараз він навчається у 2 класі. Дуже любить навчатися, до нього приходять вчителі спецшколи, в нього домашня форма навчання, і коли він бачить вчительку на порозі, він вже по-своєму летить до неї, він знає, де в нас вдома парта, в нас є парта спеціальна для нього, кріселко, і вже знає, що в нього урок, що в нього такий час, де він буде навчатися. Орфанні захворювання – це вроджені або набуті рідкісні хвороби, що виникають генетично. Вони є невиліковними, розповідає лікарка-генетикиня обласної дитячої лікарні Наталя Ярема. Налічується більше 8 тисяч рідкісних захворювань. В 75% це є спадково обумовлена патологія. 50% маніфестація цих захворювань відбувається в дитячому віці. 65% ці захворювання супроводжуються тяжкою інвалідизацією. Для пацієнтів з рідкісними захворюваннями важливою є рання діагностика, розповіла директорка обласного департаменту охорони здоров'я Ольга Ярмоленко. З 1 жовтня 2022 року в нашій державі започатковано ранній неонатальний скринінг на 21 хворобу орфанних захворювань. Дитині проводиться дослідження, яке для батьків безкоштовно. Воно покривається пакетом медична допомога при пологах по пакету медичних гарантій. Безкоштовно відправляється в лабораторії, які досліджують можливі вияви на ці захворювання. Батьки, які виховують дітей з орфанними порушеннями, потребують психологічної підтримки, каже Олена Коваль. На даний момент у нас, на жаль, немає груп денного догляду. І також фактично мама не може там, наприклад, пройти якесь обстеження лікаря, не може вирішити якісь проблеми, вона не має можливості ходити на роботу, так як хтось має бути постійно по догляду за дитиною. Ну і також немаловажлива психологічна підтримка, власне, сімей. Як такої психологічної підтримки у нас фактично немає. Дуже швидко може настати, на жаль, емоційне вигорання, а це прямо буде впливати на ефективність їхньої взаємодії з дітьми. Щоб надавати комплексну допомогу дітям з орфанними захворюваннями та підтримати їхніх батьків, у лікарнях Тернополя створюють центри ментального здоров'я, розповіла психологиня Анжела Мельничук. Батьки можуть, а також родичі їхні таких діток, звертатися по психологічну допомогу, де будуть працювати мультидисциплінарною командою психіатр, психолог, психотерапевт, клінічний психолог, соціальний працівник. На Тернопільщині зареєстрували близько 100 випадків захворювань рідкісними хворобами серед дітей, розповіла головна генетикиня області Оксана Таранчук. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.